До 64 зросла кількість загиблих унаслідок пожежі у торговельному центрі в російському Кемерово. Ще 44 людини травмовано. Нині рятувальники розбирають завали будівлі. Докладніше про пожежу у нашому сюжеті. Вогонь у торговому центрі «Зимова вишня» спалахнув у неділю в обід. Полум'я швидко охопило 1500 квадратних метрів усередині будівлі, зокрема дитячу ігрову кімнату та кінотеатр. У двох залах обвалилася стеля. Сотню людей вдалося вчасно евакуювати, решту витягували з вогню. Дехто врятувався самостійно, вистрибуючи з вікон. 16:10 поступила інформація о задимленні в торгово-розвлекательному центрі на 4-му етажі, де знаходились дитячі ігрові кімнати. И находились кинотеатры. На данный момент 20 психологов работают с 17 родственниками, я имею в виду, которые обратились и говорят, что они не могут связаться со своими там детьми или взрослыми людьми, которые по их данным находились в этом торговом центре. Вогонь гасили 17 годин, майже 300 пожежників та 62 одиниці техніки. Деякі конструкції досі тліють. Причини займання поки що невідомі. Місцева влада повідомила, що займання, ймовірно, почалося у дитячій батутній кімнаті. Там підпалили поролон. Інша версія – несправність електропроводки. Директора торгового центру та його заступника затримали. Порушили кримінальну справу, недотримання вимог пожежної безпеки. Сибирським регіональним центром для усиления группировки, которая осуществляет ликвидацию последствий тяжелого пожара в торговом центре в городе Кемерово. Направлена группировка, дополнительно 40 спасателей с необходимым оборудованием. Тепер на місці рятувальники розбирають завали у пошуках жертв. Віталія Кушмрук, новини телеканал Інтер.